Зустрічайте новинку «Ігровий набір Itty Bitty Small» другий сезон. Вау! Всередині лист колекціонера, пакетик з аксесуарами та міні-чашкою. Одна чашка, в якій знайдеш ляльку Itty Bitty Pretty Doll та ще безліч цікавих штучок. Три пакетика для заварювання чаю. Отримай одяг для ляльки. Швидше одягай та влаштуй своє чаювання. Набір «Itty Bitty Small» другий сезон.